Українська льотчиця і народний депутат Надія Савченко теж привітала Україну з Днем Соборності. Просто із судової зали фотографію із суду міста Донецька Ростовської області виклав у Фейсбук адвокат Ілля Новіков. На знімку перед Савченко екран монітора, а на ньому напис «United Ukraine – єдина Україна». На знак протесту проти незаконного утримання в російському СІЗО, нагадаю, українка голодує.